Підприємства на межі закриття, люди мерзнуть у власних квартирах. Як пережити зиму з високими тарифами на газ та електроенергію? Про це представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» спілкувалися з місцевою владою та підприємцями на круглому столі, що відбувся у Броварах на Київщині. На нього завітала лідерка політсили, народна депутатка України Юлія Тимошенко. Про що іще йшлося на зустрічі та чим вона закінчилася, розповість Анна Мельниченко. Керівники підприємств і бізнесмени, що прийшли на зустріч із Юлією Тимошенко, кажуть, це їхній шанс бути почутими. Адже через високі тарифи на газ та електроенергію деякі з підприємств можуть закритися. Непроста ситуація із опаленням. Мешканцям ОСББ, яке очолює Катерина Шелест, щоб не мерзнути у своїх квартирах, довелося збирати гроші, адже постачальник зажадав передоплати. Ви платите наперед 100% предоплату за місяць. Тобто за 5 днів до наступного опалювального періоду. Тобто на сьогоднішній день моє ОСББ оплатило вже за жовтень і 100% передплату за листопад місяць. Проблеми з газом і в медичній галузі. Деякі амбулаторії й досі без тепла. Зараз йде велика вспишка, епідемія, і деякі амбулаторії у нас, особливо в сільській місцевості, які приєдналися до нашого підприємства, вони не опалюються. Тобто на даний час така амбулаторія, як село Требухів, вона стоїть холодна. Як роздіти людину послухати з пневмонією, всі представляєте, чи дитину, який там зараз соціальний ще йде вибух, як люди чимось незадоволені. Українські сховища не підготували до зими. Замість 38 мільярдів кубометрів газу там лише 10. Адже Україна втратила шанс закупити блакитне паливо за прийнятною вартістю влітку. У п'ятеро дешевше, аніж зараз, зазначають представники «Батьківщини». Тож країна на межі енергетичної кризи. В Броварському районі, тут, де ми знаходимося, вже 2 тижні, як закрилося фактично тепличне господарство, яке працювало 40 років. А це 600 людей, які сплачували до місцевого бюджету податки. Де знайдуться в місцевому бюджеті гроші для того, щоб забезпечити тим самим теплом всі необхідні установи? Юлія Тимошенко обіцяє підготувати законопроєкт про дотації для підприємств. Яке треба виділити галузі, напрямки, які будуть прямо дотуватися з бюджету, без цього не пройдуть ці галузі енергетичну кризу, тому що така ціна на газ, вона не співставна взагалі з вартістю продукції, вона не впишеться, ця продукція, в ринок, і це призведе до гіперінфляції, яка не дасть можливості збалансувати економіку країни. Керівники підприємств пропонували і свої варіанти вирішення проблем. Кажуть, урядовці мають подбати, щоб умови на ринку були стабільними. Всі, хто нами руководить, повинні знати, що відбувається внизу, що відбувається в реальному секторі економіки, тих підприємств, які наповнюють бюджет, які створюють робочі місця, де працюють люди. Юлія Тимошенко розповідає, наступного тижня перед ухваленням держбюджету на наступний рік спілкуватиметься із головою уряду. Враховуючи, що сьогодні відбувається в охороні здоров'я, в освіті, в промисловому секторі, що відбувається з малими і середніми підприємництвами, я просто хочу для спілкування з прем'єр-міністром, з міністрами, з керівництвом країни. Жодна з почутих проблем не залишиться без уваги, обіцяє політикиня. За підсумками зустрічі, фракція «Батьківщина» пропонуватиме низку законопроєктів. Анна Мельниченко, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».